Посилений контроль. Росіяни тепер в'їздитимуть в Україну тільки після попередньої реєстрації. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов після засідання Ради. Тобто громадянин Росії, який хоче приїхати в Україну, повинен заздалегідь зареєструватися та надати інформацію Міністерству закордонних справ України. Реєстрація обов'язкова для всіх, незалежно від терміну перебування в Україні. Також Рада безпеки пропонує запровадити вимогу щодо обов'язкової реєстрації громадян Росії за місцем перебування. Створюється відповідна технічна інфраструктура на всіх пунктах перетину державного кордону, яка повинна запрацювати не пізніше, ніж початок наступного року. І разом з цим для громадян Російської Федерації буде реалізована електронна система попередньої реєстрації. А ще Україна запроваджує біометричний контроль для іноземців, які в'їжджають. Йдеться насамперед про цифрову фотографію та відбитки пальців. На технічне забезпечення процедури прикордонникам виділять 300 мільйонів гривень. Обов'язково зняття біометричних даних, це стосується в першу чергу відбитків пальців, для громадян інших країн і осіб без громадянства, крім держав, з якими Україна має відповідні угоди. Тобто зрозуміло, що в першу чергу це буде стосуватися російських громадян. За словами Турчинова, такий біометричний контроль пов'язаний із посиленням безпеки і запрацює не пізніше, ніж 1 січня.